Мене звати Володимир, я є військовий і разом з тим я є християнином. Відповідаючи на питання, що є для мене Біблія і що вона для мене означає, то, власне, можу сказати якраз з самого Писання. Апостол Павло, говорячи до Ефесян, каже, що «Понад усе візьміть щит віри, яким зможете згасити всі вогненні стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово». В другому місці Писання апостол Павло говорить, що віра від слухання Слова Божого. І я усвідомлюю те, що моя віра, моє формування як християнина, моє формування як чоловіка, як особистості, безпосередньо залежить від Писання. Я читаю вже Біблію 5-й раз, 3-й переклад, і я розумію, що кожного разу, коли я відкриваю цю книгу, мені відкриваються відповіді на якісь мої питання, мені відкриваються якісь істини, над якими я десь роздумую і не маю певний час відповіді. Коли я перший раз читав, я практично мало що розумів і думав, що ця книжка дуже складна, і я не знаю, для чого я її читаю. Але кожного разу, коли я відкривав і читав, по милості Божій, мені відкривалися якісь речі, які дають мені правильні ті установки і дають мені силу слідувати тим принципам, тим переконанням, які я намагаюся, які я сповідую в своєму житті. Я хочу сказати, що ця книга 9 років тому, коли я прийшов до Бога, коли я покаявся, навернувся, почала змінювати моє життя. Бог саме через Біблію перемінював моє серце і перемінює досі. Тому я бажаю вам, щоб оце моє відео надихнуло вас також читати Біблію, для того, щоб ви кожного дня мали час для читання Писання. Тому що це Його Слово до нас. Це є той лист, який написав Бог до нас. І ми ніколи не будемо знати, що від нас хоче Бог, коли ми не відкриємо Його Слово і не подивимося, що ж хоче в нас Бог. І я розумію, що читаючи Писання, досліджуючи Писання, Бог привідкриває нам нашу волю, свою волю на наше життя, що ми маємо робити, якими Він нас хоче бачити. І багато-багато всього іншого цікавого, що ви також привідкриєте в своєму житті, як тільки почнете читати Біблію на постійній основі. Тому я дякую вам за можливість поділитися своїми думками. Я бажаю вам, щоб ця книга була у вас не тільки на полиці вдома, але також постійно відкритою і постійно читалася. Я хочу вас запевнити, що це та книга, яка має властивість змінити ваше життя. Всім гарного вечора, дня і з Богом!